Всім привіт! На моєму каналі Балсат. Гортензія болотиста Skyfall. Дивовижний сорт гортензії. Із величезними волотями. На міцних паганах. Квітку маю дуже схожу, як у гіацинта. Зірочка подібна. Дуже гарна. Колір змінює від світло-салатового до білого, потім до блідорожевого. Кущ компактний, 1,20 м. Любить сонце, але непогано росте і на півтіні. Віддає перевагу легким, кислим ґрунтам. Погано реагує на вапно у ґрунті. Морозостійкість – четверта зона. Це чудова рослина підходить для поодинокої та групової посадки в садах різних типів. Неймовірна гортензія.